Вітаю вас на каналі «Давай пов'яжемо». Я Світлана і запрошую вас до перегляду мого тижневого в'язу-влогу. Зараз ви бачите кадри з мого в'язання на вулиці, на публіці. Я чекала дітей з тренування і тут на цей момент я ще не знала, що я хвора на ковід, хоча вже, напевно, була. Все я перенесла легко, все добре. Наразі я вже виздоровіла, навіть карантин у мене закінчується сьогодні, тож все добре. Я собі влаштувала ось таку авантюру і хочу з вами зараз поділитися своїми покупками. Я коли зустрічалася з Іринкою, вона у мене запитала з приводу пряжі Візель, де я її купувала. Я подивилася, там, де я купувала, її не було, але згадала, що я бачила десь в продажі саме цю пряжу, але вона там продавалася упаковками. І от я запропонувала дівчатам з нашого київського чату, хто бажає доєднатися до такої авантюри і викупити пряжу Візель упаковками. Там не лише пряжа Візель, там ще є нако, Леді Ярн, я обрала собі ось ще додатково нако. Тож, дівчата мене підтримали, ми зібрали мінімальне замовлення на цьому сайті і викупили ось таку партію шкарпеткової пряжі. Наразі в замовленні була лише шкарпеткова пряжа. Я це все організувала і до мене приїхала ця ниточка, тож я мала змогу подивитися, побачити кожну цю пасму, кожного кольору, отримати таке естетичне задоволення. Звісно, коли я перебирала ці моточки, я ще зняла невеличкий сюжет для вас, тож і ви зможете насолодитися цими кольорами. А я покажу вам поближче саме ті пасми та моточки, які я брала для себе.
Вся пряжа продається упаковками, тож вибору не мали, купували упаковками. Для того, аби сформувати там мінімальне замовлення, я собі доклала ось такі моточки на кобохо, ось такий колір пофарбований таким чином, верніше, тут навіть не пофарбований. Тут ниточка різного кольору скручена в одну, і якась з цих ниточок ще і секційно пофарбована. Мені наразі залишилось 4 моточки, один забрала собі Юля, ось такий колір. Я думаю, що ця ниточка класно підійде для вязання шкарпеток захисникам. Ціна тут приємна, оскільки береш упаковкою, тож класно, що в мене ці є ниточки. Ну і це для душі моточки, пасмочки. Я вже мала нагоду, чи в минулому році, чи в цьому, купувати таку пряжу. І я собі одну залишила пасму, решту я роздарувала дівчатам. І тепер ось також взяла цілу упаковку, але різних кольорів, ми з дівчатами мінялися. Тож, поки що залишаються всі мені, далі будемо бачити. Дивіться, ось така красива пасмочка, це візель Waves має бути. Так, Waves, це має бути пасма градієнтно пофарбована, наскільки я розумію. Це колір 2102. Тут немає кольору наліпки, але це упаковка з цієї, з цього саме фарбування. Тож я знаю, що це 2102. Я обирала ось цей колір, власне, я обирала. І я хотіла такі, знаєте, яскраві-яскраві кольори. Цікаво, як буде викладатися ця пряжа уже в шкарпетках або в якомусь іншому виробі. Також мені дісталися ось такі два моточки. Це також Wiesel Waves, пасмочки навіть. Колір 2106, також яскраві, також красиві. Мені дуже подобається дві пасми такі я собі взяла. І ще одна пасма, ось така. Wiesel Sicilia, це вже пасма, яка буде вкладатися в шкарпетки смужечками. Тут будуть коричневі смуги та ось такі білі з крапочками. Я у Олександри Сільверніт, здається, бачила шкарпетки з саме цього кольору. Колір це 1210. Сподіваюсь, ви разом зі мною пораділи таким прекрасним покупкам. Маю в роботі ось ці шкарпетки, які в'яжу в тестуванні у Ірини Бароян. Давайте по порядку. Ниточка ця шкарпеткова, вручну пофарбована. Мені її подарувала Сандра Пайк Олександра. Вона фарбувала цю пряжу кісточками авокадо. Пряжа має таке нерівномірне забарвлення, дуже мені подобається. Єдине, що вона дуже жорстка наразі і сиплеться з неї. Сподіваюсь, що після прання вона стане м'якіше. Контрастна смужечка в мене є. Я взяла пряжу ось таку Regia, колір 01061, і саме з неї зробила ось такі контрастні смужки. Також бачила у дівчат, що в'язали резинку контрастним кольором, далі смужка основним кольором і продовжували шкарпетку основним кольором. Мені сподобалась дуже ця ідея. Я думаю, що я не в останній раз в'яжу ці шкарпетки, тож зможу втілити і такий варіант в своїх шкарпетках. Ці шкарпетки я в'яжу в тестуванні у Ірини Бароян. Назви поки що немає цим шкарпеткам. Ми продовжуємо тестування. Я думаю, що Іринка буде оголошувати якийсь там конкурс на визначення назви. Цікава шкарпеточка. Тут йде схрещена резинка з такими цікавинками у вигляді смужечок, тіньовий візерунок, який розходиться в різні сторони, п'ятка. Я навіть не знаю, як вона називається. Це щось поєднання з квадратної п'ятки та французької. Цікаво, я поки що клин не вив'язала. Мені цікаво, як взагалі вона сяде по нозі. Я в'яжу свій розмір, тож продовжу над ними працювати. Я думала, що я буду в'язати одну шкарпетку і здавати етапи в тестуванні, але я розпочала другу шкарпетку і вже ось довела до паралельного такого етапу. Я не знаю, мені психологічно легше в'язати все-таки дві шкарпетки паралельно. В'яжу їх на шкарпеткових спицях чи агу, ось таких коротунцях.
номер 2,5. І також для вив'язування стінки п'ятки я використовувала спиці Аді Тріо. Мені здається, новел вони називаються, з такими зазубринками. Вив'язувала стінку на спицях номер 2, щоб вона була перша і тугіша, і мені так простіше вив'язувати. Тепер вже об'єднала в коло і вив'язую клин по колу. Дов'язую, я так зрозуміла, що я до носка маю дов'язати, і тоді здаю цей етап і буду вже робити закриття носочком. Насправді тут вже дуже легко буде йти, тому що перші етапи були для мене такими складнуватими, адже я не могла запам'ятати візерунок. Я розвішувала маркери просто як гірлянду. Ось я не пам'ятаю, чи в цих підключеннях для цього влогу я це говорила, чи це було в попередньому влозі. Якщо повторююсь, то вибачайте. Розвішувала просто кожен ось такий відрізочок, відділяла маркером, і так мені було легше. Зараз я цей візерунок взагалі віжу без маркерів, я вже орієнтуюся в ньому, тож нічого складного немає запам'ятати. Єдине, що, напевно, перші ряди 10, я ж кажу, я прямо по маркерах в'язала. Я на сьогодні вже дов'язала всі свої таємні проєкти. Я дов'язую ось цю пару шкарпеток, яку я в'яжу в рамках тестування опису від Ірини Бароян. Тут мені залишилося прив'язати лише носок, і цю шкарпетку я вже завершила. Ось так вона виглядає. Прекрасно все в'язалося. Важкувато на моментах, де це був візерунок. Мені необхідно було з собою домовлятися, візерунок не важкий, але все-таки лицевою гладдю йдуть шкарпетки швидше. Мені здається, я тут щось трошки помилилася і зайвий рядок прив'язала лицевою гладдю, бо мені візуально велика ось ця частина саме носочка. Ну, але є вже як є, перев'язувати я точно не буду. Тут я, напевно, зайвий ряд все-таки прив'язала лицевою гладдю. Ось так, другу шкарпеточку я сьогодні дов'яжу, буде в мене готова пара. Як я сказала, так, таємні проєкти я подов'язувала, і мені необхідно було щось для душі, для тіла розпочинати нове. Я, по-перше, вже собі склала тут моточки на шкарпетки для захисників. Ось маю таку новий 152 колір. І тут у мене залишки різні будуть, напевно, хеліксом. Також шкарпетки або смужками. Я подивлюсь, як це ще буде відбуватися, але приготувала собі для того, аби почати. І також моя хвора голова вимагала від мене якогось яскравого проєкту, який я хочу в'язати для себе, і я його розпочала. Оля Фролорвул задан Флорал. Напевно, правильно я сказала в інстаграмі. Думаю, що ви її знаєте. Я вже в'язала декілька шкарпеток по її опису. Так ось, Оля за донат давала можливість прийняти участь в такому спільному в'язанні, де давала опис шкарпеток. Shadow Socks, здається, називається, але не буду я нічого тут прикрашати, привирати, бо можу наплутати. І мені захотілося, ну, по-перше, звісно ж, донат я відправила, мене в чат Оля додала, я скачала собі цей опис, нічого в чаті, на жаль, такого активного обговорення я приймати не можу, не маю на це часу, на жаль, хотілося би, знаєте, повністю себе посвятити своєму хобі, але так не виходить. Але опис я скачала, і ось коли я хотіла щось починати яскраве, я знову поглянула на ось ці два моточки. Мені здається, що з них я починала вже якнайменше двічі в'язати шкарпетки, і щось мені не йшло. Ось така ниточка, Superba Sky Wave, це Ріко, 4 нитка.
колір у мене 001, ось таке має бути фарбування. Щось мені вона затонка. Я декілька разів з нею починала, в мене все не виходило. Розмотані на такі криві моточки, тому що в мене тут був вузлик. І я вирішила знову починати з цієї ниточки. Я взяла спиці. Знаєте, чому вирішила з неї? Тому що вона була розмотана на дві частинки. І перемотаний моток, не треба було нічого мені думати, додатково нічого не треба було робити, у мене вже були перемотані на два моточки для того, аби в'язати шкарпетку. Була б перемотана якась інша ниточка, я б взяла її. Але наразі працюю з цією. Я розпочала в'язати, там починається зі схрещеної нерегулярної резинки шкарпетка. Ось прив'язала і відклала. Думала над ним, над цим початком, дов'язувала ось цю шкарпетку в тестуванні, ось, і все думаю, ну щось не то, ну щось не воно. І тут я згадала, що у мене від мого кардигану, до речі, опис на кардиган можна придбати у мене на сайті, кардиган ось так виглядає, зараз дуже це актуально буде. У мене від мого кардигану залишилась ось така спущена альпака, наскільки я пам'ятаю. Мені Віта тут залишали підсказки, це був подаруночок від Віти. Так, Filet Lab, щось там брашит, 55 Baby Alpaca, 10 Merinos, 35 PA, колір Лілі, 1500 метрів на 100 грамів. І я собі вирішила, а чому мені не додати ось цю ниточку до цієї, це у мене залишок, нагадаю. Тут такий залишок достатньо гарний, на жилетку, можливо, вистачило, але... Лежить вже давненько, лежить від того моменту, як я зв'язала кардиган, нікуди я не використала, тож думаю, додам я сюди, кольори якраз підходять. І буду в'язати в два складення, буду в'язати з підмотом. І думаю, що у мене все вийде. Опис змінювати я не буду, я буду все ж таки в'язати ось ці шкарпеточки. Сподіваюся, що до того, як я їх завершу в'язати, я вивчу назву опису. І розпочинаю розпускати ось цей свій початок. Спиці, скоріше за все, я візьму 2,5, тут я в'язала на 2,25, і буду в'язати шкарпеточки з підмотом. З приводу кількості петель, скоріше за все, буду в'язати на розмір менше, для того, аби була шкарпеточка все-таки щільніше по нозі. Ну і, як завжди, якщо шкарпетки вийдуть меншого розміру, вони дістануться моїй доньці. У мене це правило працює просто ідеально. До нових зустрічей! Одним з проєктів, який я в'язала поза кадром, є ось цей светр. Відео про його створення вже є на моєму каналі. Якщо ви його пропустили, то запрошую вас до перегляду. Як на мене, відео таке влог однієї роботи, влог одного процесу. Дуже цікавий формат, мені було його цікаво знімати і сподіваюсь, вам цікаво його дивитися. Тож, якщо пропустили, запрошую. Якийсь такий у мене стан, в'яжу всього потрошки, розпускаю всього потрошки і насправді щось толкове не можу зробити. Я вчора просто, я не знаю скільки разів, 15 розпускала, набирала, розпускала, набирала, розпускала, набирала шкарпетки. У мене не виходило вписати візерунок, все щось не так. Потім я зв'язала нові носки, виявилося, що я десь помилилася в петлях і у мене кількість петель не співпадає. Тож таке, можливо, саме втома від хвороби мені так і робить ось таку погоду. Я підключаюся до вас цим сюжетом, щоб розповісти про новини, які трапилися, і тут частину ви вже бачите. Давайте розпочнемо з цього моточка, буду трошки прибирати в кадр, з кадру все. Ось такий моточок, Ярнард Флавер Меріно, у мене Флаверс Меріно, у мене насправді таких два, це вовна 25, акрил 75, 225 метрів, 590 грамів. Спиці нам рекомендують 4,5, колір 553, якщо вам цікаво.
У мене два таких моточки, і я вже з них розпочала в'язати проєкт, який знову ж я буду в'язати за кадром. І ви побачите вже влог однієї роботи саме з ось цієї ниточки. Поки що не буду говорити, що це. Можливо, коли вийде там ще одне відео, ви зрозумієте, а поки що не буду говорити, що. Так, далі, мій кошик зі шкарпетками. Ну, щось все не так. Ось це те, що ви вже бачили, я зняла звідси спеці, поки що не розпустила. Я з нового моточка, з додаванням ось цієї альпаки, розпочала шкарпетки. Я резинку зв'язала її, я також декілька разів розпускала, і потім від резинки, я не знаю, скільки навіть разів я це все в'язала, розпускала. Ой, я зараз зрозуміла, що одну шкарпетку я в'яжу на 2,5, а інші на 2,25. О, Боже. А я-то думала, що все налагодилося. Так, давайте по черзі. Загалом, ці шкарпетки я мала в'язати по опису Shadow Socks. У мене не виходило. Не виходив той візерунок, я від нього дратувалася і вирішила його прибрати. Пустила тут якісь ось такі штучки, я не знаю, чи вони мені подобаються, тому я вирішила поки що це все відкласти. Нехай собі вони полежать, розпускати поки що не буду. І ще я сьогодні зранку зайшла в Інстаграм і побачила публікацію від Олі Floral Wool з цими шкарпетками і зрозуміла, що візерунок я в'язала неправильно. На схемі умовні позначення, які... Треба було прочитати, що означають. А я не прочитала, я візерунок в'язала неправильно, можливо, тому він мене дратував. Тому є вірогідність того, що я знову розпущу до резинки і спробую все ж таки вив'язати той візерунок. Але це не точно. Є такий процес, не процес під розпуск. Є готова пара шкарпеток. Ось ці шкарпетки я в'язала в тестуванні. Моя задача ще зробити фотографії. Я поки що їх не зробила. Тому одну шкарпетку залишила на блокаторі. Бачу, тут волосину приплела. Одну шкарпетку я залишила на блокаторі, іншу ось зняла. І дивіться, вони сохли всі дві. Всі дві вони сохли одночасно, випрані одночасно, і на блокаторах вони мали однаковий вигляд. Але після того, як одна ось, ну, напевно, годинку-дві вона полежала без блокатора, ця залишилась на блокаторі, і ця ніби в мене зменшилася в сохлість. Бачите? Але насправді вони однакового розміру. Якщо я цю зніму, вона також полежить годинку-дві, вона стане ось такого розміру. Ось такі шкарпеточки у мене вийшли. Жорстка пряжа, скоріш за все, через те, що вона піддавалася додатковому фарбуванню. Я замочувала навіть в кондиціонері ці шкарпетки. І не дуже допомогло. Одразу, ніби я їх дістала, вони були такі м'якенькі достатньо, а потім під час висухання вони повернулися. Ось така шероховатість, тобто вони ще жорсткіші, ніж реджія та опал. Ось така особливість цієї ниточки ручного фарбування. Навіть п'ятка, подивіться, наскільки вона менше виглядає тут. Але ж насправді вони сохли на однакових блокаторах, і вони виглядали однаково. І я їх в'язала паралельно, нічого тут взагалі не має бути відмінного в них. Давайте ось так зробимо. Мені самі цікаво. Дивіться. Бачите, шкарпеточка повністю не лізла на блокатор. А ось ця зараз виглядає ось таким чином. Давайте. І ще одні шкарпетки, як ви зрозуміли вже з попередніх декількох хвилин, що вони з халепою. О, Боже, як так? Як взагалі так? Я повністю цю шкарпетку зв'язала на 2,25. Ой, а ці на 2,5. Я ще думаю, чого в мене тут дрібніші петлі виходять? Ну так, і сама шкарпетка, дивіться, наскільки вона менша. Тобто цю мені треба розпустити, забрати звідти спиці 2,5. Чи все в'язати на 2,25? Та не хочу я в'язати на 2,25. Так, над цим я подумаю. Це шкарпетка захисника. Тут я використовую залишки бобінної ниточки. Хочу все-таки вив'язати її в нуль. У мене вже позалишались такі залишки, яких на... Так, мені подобається більше шкарпетка на 2,25, тобто я перев'яжу і цю на 2,25 також. Вирішила. Ця така, бачите, вона і широка виходить,
І все, і петельки більше. Ось перев'яжу, ось така буде у мене шкарпеточка. Більш тугіше. В'яжу я з Alize. Ось така у мене Alize. 152 колір. Ось такі залишки ниточки. Це бобіна шкарпеткова. Ось буду вив'язувати трошки тут, наскільки мені вистачить. У мене були два маленьких моточки, я їх ось вив'язала сюди, а тепер залишився один такий. І я з серединки почну цю шкарпетку потім вив'язати. І ось так буду вив'язувати цю ниточку, допоки я її не завершу. Далі у мене є ось такі сині залишки. Також, бачите, нерівномірні в мене моточки, тобто я ось ці вив'яжу залишки, і є ще ось такі синьо-зелені. Я думаю, що шкарпетки мають вийти цікаві. О, і цей рахівничок знайшла, а я його шукала. Шкарпетки мають вийти цікаві. Вив'яжу ось ці залишки, потім продовжу в'язати ось цим 152-м. Там далі просто резиночку пущу, де і все. Також я сюди додаю ще нитку штопки. Зараз я тут відмотала, щоб я нічого собі не заплутала. Додаю ниточку штопки для того, аби трошки були щільніші ці шкарпетки і щоб я мала змогу в'язати на 2,5, але як бачите, мені більше подобається полотно на 2,25, тому перев'яжу на 2,25. Ось така ниточка, чи в кадрі я все це показую, ось така ниточка штопки. Ще у мене йде в хід. Також у мене з моїх шкарпеток, ось тих Ірини Бароян, залишилась така ниточка, можливо, також я її тут додам, а можливо, вже в наступних шкарпетках. Достатньо багато в мене залишилось. І я наразі згадала, що Іра просила зважити шкарпетки, скільки на них пішло пряжі. Треба зважити. Це все, це всі новини. Ще також дістала свій набір чіагу металевих спиців, тому що новий проєкт плечовий виріб. Я в'яжу саме на цих. Там велике вмісто крило в тій ниточці, що я вам показувала. Flowers Merino. І на бамбукових мені було незручно, тож дістала ось цей набір свій. У мене просто думки мої плигають, плигають, але вже як є. Також мене глядачка просила розповісти про мої рахівнички, які у мене є. У мене є ще такі, знаєте, від Кловера, здається, які крутяться, просто пластикові, дві цифри тут і крутяться. Я їх наразі навіть не знайду, тому що останні років 5-7 я ними не користувалася взагалі. Я собі років 7, напевно, 7-5 точно, та більше, напевно, можливо, 7-8. Тому я купила ось такі рахівнички. Я їх купила багато. Спочатку я купила один, мені здається, він мені потрапив в замовлення чи Candy Yarn, чи десь. Випадково до мене потрапив рахівничок зелений, як зараз пам'ятаю. Він був у мене зелений, мені Дані йому зробив руки, ноги, все, що хочеш. Він перестав у мене працювати найперший, але я на тому сайті, який не можна називати, який підтримує наших ворогів, не буду я говорити, я замовила собі ось таких багато, штук 10, мені здається, у мене було. Наразі у мене живих два, і третій щось вже так домирає, помирає. Де вони ділися, вони не зламалися, їх всіх порозтягали діти. Хтось собі вибрав один, хтось собі вибрав другий, потім загубив, взяв у мене ще один. Тож до сьогодні у мене два цілих дожило, і один чомусь він скидає. Тобто я коли рахую, а він потім автоматично, не автоматично, а мимо моєї волі, він просто скидає мені на нуль і ненадійний він загалом, тому що може зробити мені халепу. Я не запам'ятаю, де у мене там ті ряди, у мене не буде можливості порахувати, тож я їм не користуюся. Я спробую поміняти батарейки. Не все взяла в кадр. Принесу ще батарейки. Спробую поміняти там батарейки. Якщо він буде працювати добре, якщо не буде, я батарейку нову заберу, а його просто викину, щоб він мені не маячив. Як працює цей рахівничок? Дуже просто. Такі рахівнички я бачила у нас в магазинах. Просто зверніть увагу, що ви їх шукаєте, просто зверніть увагу. Лічильник рядів, здається, називається, але я його вже 100 років як маю, називаю рахівничок. Як він працює? Тут є дві кнопки: велика та мала. Велика це рахує ряди, а мала збиває ці ряди на нуль. Отже, включаю я великою кнопкою. Ось бачите, у мене 12 рядів. Що я рахувала? Ну, напевно, не ці шкарпетки, бо я для цих шукала шкарпеток і не знайшла цей рахівничок. Тобто він рахує ряди. Як він рахує? Я одягаю зазвичай або на цей палець,
Або на цей, залежить від того, куди я намотую нитку. Якщо я намотую нитку ось на цей палець, сюди я рахівничок не одягаю. Якщо я намотую на ось цей палець нитку, тоді я рахівничок одягаю сюди. Якщо на цей намотую, бачите, я одягла його на великий палець. Як він рахує ряд? Я доходжу до маркера початку ряду, натискаю кнопочку. Наступний раз доходжу, натискаю кнопочку. Якщо я вив'язала або цю деталь, або цей фрагмент, там, який мені треба було рахувати, я просто нажимаю ось цю маленьку кнопочку, і вона скидає мені на нуль. Мені дуже подобається. Попросила чоловіка, він мені знайшов батарейки, розкрутив одну штуку, знайшов батарейки, і мені здається, в якихось вже він міняв. Зараз принесу батарейки. Ось такі батареєчки. Як тут подивитися, я не дуже розумію. Мені здається, що він розкручував, аби побачити, що там за батарейка. Вони копієшні, тому він мені купив їх багатенько для того, щоб вже точно вистачило. От давайте будемо вважати, що 7 років точно я користуюся цими лічильниками. У мене, я ж кажу, їх було не один, і я лише зараз поміняла батарейку. Тобто, якщо ви купите лічильник, батарейку шукати не обов'язково одразу. Вона вам знадобиться років через 5. Тож сподіваюся, що на питання щодо моїх лічильників я дала відповідь, і ця інформація була вам корисною. Ви не повірите, але я нарешті розібралася з цим візерунком. Справа в тому, що я не прочитала умовні позначення і візерунок в'язала неправильно. Коли я вже розібралася, як умовні позначення зазначені в описі, я це прочитала, все у мене пішло нормально. Тож, на цій радісній ноті я завершую свій влог. Вам щиро дякую за перегляд, вподобайку і чекаю вас в коментарях. Розкажіть, як пройшов ваш в'язальний тиждень, що вам сподобалося з моїх робіт, що не сподобалось. І до нових зустрічей, вони будуть дуже-дуже скоро.